Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Обстріли Миколаївщини, заборона використання кондиціонерів та блокування карток за несплату комунальних послуг. Я Богдана Будулуца. Подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Вознесенську, що на Миколаївщині, 10 липня близько 15:10 пролунав вибух. Зруйновано цивільне підприємство та пошкоджені будівлі поруч. Внаслідок удару загинув співробітник підприємства. Восьмеро людей поранено. Місцевий житель Микола каже, почув свист, потім вибух. Одразу привіз на місце кілька паків питної води для постраждалих та рятувальників. Не знаю, я не чув тривоги. Може, і була, але я ремонтував машини, я не чув тривоги. Там не знаю. Пожежники тушать, що? А що ж? Що тут може відбуватися, коли пожар? Тушать тільки і все. Міський голова Євгеній Величко перебував на підприємстві під час прильоту та отримав поранення. Сьогодні о 15:12, приблизно о 15:10, трапився прильот ракети по підприємству, яке займалося будівельними матеріалами. І на сьогоднішній час уже російські війська відтрубили про те, що вони у нас тут в Вознесенщині, тут знаходився склад БПЛА. Поранений мер, поранені всі. Я дійсно тут знаходився в цей час, тому що це підприємство, на якому я раніше працював до мерства, знаходився тут разом з людьми. Величко каже, поблизу з підприємством розташований зал, де діти займаються спортом. Через 30 хвилин мало відбутися тренування. Тренер спортивних секцій, які відбувалися у цьому залі, Олександр Черток, каже, пощастило, що в цей момент діти ще не почали збиратися. У нас якраз повинна була бути сьогодні тренування перед цим. Діти там від 4 років. Ну, вон вся площадка в стекле повністю прорізана, как бы надо будет все вымывать, вычухивать. Как бы, ну, пока ми розбираємо, смотрим. Після влучання поліція зафіксувала пошкодження та руйнування будівель. Спеціальна комісія встановлює збитки підприємства внаслідок російського удару. За словами Вознесенського міського голови Євгенія Величка, станом на 12 липня 8 людей, що поранені внаслідок російської атаки 10 липня, перебувають у лікарні. Також відбувається ДНК-дослідження для підтвердження факту загибелі співробітника підприємства. У Миколаєві виконують розпорядження Кабінету міністрів України щодо заборони на використання кондиціонерів на держпідприємствах і в органах виконавчої влади. За словами керуючого справами виконавчого комітету міської ради Андрія Волкова, обмеження діятимуть в будівлях держустанов та державних підприємств. За виключенням місць таких як ЦНАП, у дошкільних закладах, у лікарнях, а також там, де ми приймаємо безпосередньо відвідуючих громадян нашого міста, балансоутримувачі будівель слідкують за тим, щоб працівники не використовували кондиціонери. В разі, якщо такі випадки були виявлені, то такі працівники спочатку попереджаються, а в наступному до них застосовуються відповідно передбачені трудовим законодавством дисциплінарні стягнення. Так організований робочий процес в міській раді. Через заборону на використання кондиціонерів, каже Анна, вимушені шукати різні способи, аби захиститися від спеки. Відчиняємо вікна, щоб був якийсь протяг, обов'язково у кожного є водичка, намагаємось якомога легше вдягатися. Ну і коли геть стає погано, то трошки виходимо в коридор, пройтися. Ну, вулицю немає сенсу виходити, бо там теж дуже гаряче. За словами Волкова, варіанти покарання – догана, зменшення премії або звільнення. Поки ж порушників тільки попереджали. Юрист Андрій Саченко каже, розпорядження Кабміну відповідає вимогам законодавства. Будь-які обмеження не передбачені законодавством для приватних осіб, поза як це їх є приватна власність. Що стосується обмеження використання кондиціонерів та інших засобів органами державної влади, то такі обмеження є правомірними, оскільки володільцями вказаних кондиціонерів і техніки є органи влади, відповідно, вони можуть встановлювати відповідні обмеження щодо користування вказаною технікою. Нині температура в Миколаєві сягає плюс 40 градусів Цельсія, говорить провідна синоптикиня Миколаївського обласного центру гідрометеорології Аліна Пилипенко. 10 липня була зафіксована найвища температура повітря в місті за 80 років спостережень – плюс 40,5 градусів Цельсія.
Така температура триматиметься ще 2 тижні. Скільки вдасться зекономити, вимкнувши кондиціонери, залежить від потужності пристрою, каже енергетик Віктор Ношкін. Кондиціонер – це є тепловий насос. Із всіх сьогоднішніх, скажімо, істочників, це найбільш економний, ну, прилад. Ну, якщо кондиціонер там на одно приміщення там до 20 метрів, і він, якщо інвертерний, то максимально там буде брати там 700-800 Вт в годину. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім прокоментував кореспондентам Суспільного ситуацію в енергосистемі області. Ми область, яка генерує в 10 разів більше, ніж використовує. Енергосистема у нас стабільна, ви ж графіки бачите, так? 0-0, і все включається, все виключається. Що можемо, то робимо. У нас немає проблем з виконанням постанов. Згідно з розпорядженням Кабміну, заборона на використання кондиціонерів почала діяти від 7 червня 2024 року до 31 грудня 2024 року. Для бізнесу вона поки має рекомендаційний характер. У 2024 році в Миколаєві через несплату за комунальні послуги споживачам блокують банківські рахунки. Щонайменше двом підприємствам люди заборгували 499 мільйонів гривень. Місцевий житель Віктор говорить, через низьку пенсію немає змоги сплачувати за комунальні послуги. 50 років відпрацював, 3 тисячі отримую. Як? Я плачу десь 3 тисячі чи 4 тисячі, розумієте, який? Как, если человек 3000 получает, так он за коммунальные только платы, и все. Почему люди 2-3 тысячи получают? Это за коммунальные только платить надо, а за жратву, а за одежду. Місцева жителька Тетяна вважає навпаки. За комунальні послуги повинні сплачувати всі, навіть ті, хто виїхав за кордон. Если я это делаю, почему другие не могут делать? Нам давали пенсию все время. Если у вас поступают деньги на карточку, тратьте их соразмеренно со своими. Ведь раньше была реструктуризация этих долгов. И сейчас можно так сделать. Вы ж не в пустыне живете. За словами начальниці абонентського відділу комунального підприємства «Миколаївводоканал» Наталі Боровик, люди заборгували підприємству 240 мільйонів гривень. Жінка говорить, виконавчі листи можуть створюватися тим споживачам, які не виходять на зв'язок та мають борг понад 1000 гривень. Ми пропонуємо, по-перше, прийти і укласти договори реструктуризації, якщо немає можливості одночасно заплатити всю заборгованість. Якщо є така можливість, то, будь ласка, нехай сплачують. Підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» люди не сплатили понад 259 мільйонів гривень, говорить начальник відділу по роботі із заборгованості Роман Кудрявцев. За його словами, борг за опалювальний сезон 2023-2024 років становить приблизно 109 мільйонів гривень. У 2023 році представники підприємства заблокували 1500 банківських рахунків, розповідає чоловік. За 2024 рік у нас на сьогодні відкрито 943 виконавчих провадження. По всім виконавчим провадженням винесено відповідну постанову, де є арешт рухомого майна, нерухомого майна, всіх рахунків, карт і так далі. У статті 257 Цивільного кодексу України йдеться, представники комунальних підприємств мають право подати позов після 3 років несплати за надані послуги. За словами юриста Дмитра Слободянюка, арешт на банківські рахунки може накладатися у 2 способи – за судовим наказом або виконавчим листом на підставі рішення суду. Коли виконавець відкриває виконавче провадження, він бачить всі банківські рахунки, які є у боржника, і він може в електронному варіанті надіслати відповідне повідомлення до банку, і банк вже блокує відповідні рахунки. Дмитро Слободянюк розповів, у 2024 році побільшало випадків несплати за комунальні послуги. Це пов'язано із виїздом людей за місто та нарахування грошей за середнім показником. У випадку непогодження із судовим наказом можна подати заяву до суду та спробувати оскаржити рішення, говорить юрист. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».